Сами перше де вдома, а тут прикольно. Мене є тепер мамуська і тітонько. На, мені тут подобається. На. А це мій старший брательник. Він мене не відразу прийняв. Оце кусався, лапами мене чіпав. Ну, нічого, я йому ще покажу, хто в цьому домі головний. Я не дам йому посидіти ось так. Спокійно, буде зі мною бавитись. А це мої іграшки, забавки. Да, в мене повна хата іграшок. І м'ячки, і квіточки, і шнурочки. Все в мене є. Мене ж полюбили з першого взгляду. Мене тут балують, так кажуть сусіди. Я сплю на ліжку, на подушках і перинах. Ну, я ж та завжди покажу, хто тут головний. От мій час і настав. А Соня хоре і не сопротивляється. Мені тепленько. Правда, не знаю, як йому там піді мною. Тепер це мій наставник, вихователь і гувернантка. Слідкун, щоб я нікуди не втік. Щоб ніхто мене не вкрав, щоб ніхто не мене не засварив. А то мамка його насмалить. Ось так я живу. А взагалі то Сонік хороший. На. Ось так і живу. Це біля. А це моє уютненьке місце на віконці біля Соніка. Сонік мене любить, а я його. Дуже-дуже. Ваша бусетьомки-бомки. Пока!